Увага! У цьому сюжеті ми наводимо докладний алгоритм дій за специфічним напрямом програми «єВідновлення», а саме для отримання компенсації у вигляді грошових коштів на відбудову знищеного житла. Але почнемо з того, що виповнився рік, як працює ця державна програма. Тож спочатку фахівці наводять показники «єВідновлення» за цей час. Завершився рік роботи державної програми «єВідновлення», яка передбачає надання громадськості компенсації за пошкоджені та знищені об'єкти нерухомого майна. За цей час реалізації такої програми у нас досить велика кількість громадян отримала на руки грошові кошти для відбудови, поновлення свого житла, по тому чи іншому виду компенсації. Почну стандартно з загальної статистики, загальних показників реалізації цієї програми вже за підсумками року. Отже, по пошкодженому майну у нас в цілому було подано громадянами 4340 заявок. З цієї кількості станом на сьогодні нараховано компенсацію по 2300 заявкам, це по поточним ремонтам категорії А і по капітальним ремонтам більше 100 заявок. Це ті заявки, які опрацьовані і по яким вже виплачено кошти. Ще частина заявок знаходиться в роботі комісій і по яким найближчим часом буде прийнято відповідне рішення. Якщо говорити за компенсацію по знищеним об'єктам, то в нас на сьогодні було подано по цьому виду компенсацій на сертифікати 776 заявок, з них сформовано 315 житлових сертифікатів. Всього в області було придбано більше 130 одиниць житла за ці електронні сертифікати. Переважно люди купують квартири, але є і приватні садиби, і є навіть один садовий будиночок. Переважно все-таки люди купують житло в Чернігові, але в той же час є там певні договори купівлі-продажу і по районних центрах. Також тут варто зазначити, що вже розпочався процес виплат по заявам громадян на отримання грошової компенсації на відбудову. Тобто це та ситуація, коли у людини був повністю знищений об'єкт нерухомості, вона подала відповідну заяву і зараз отримала кошти для того, щоб самостійно відбудувати цей об'єкт. Далі алгоритм дій для отримання коштів на відбудову наводять керівник управління містобудування Сергій Кореня та юрист Руслан Марченко. Ми з Русланом хотіли сьогодні проговорити покроковий алгоритм дій заявника саме по цьому виду компенсації. Після того, як людина подала заяву на отримання грошової компенсації, цю заяву розглядає відповідна комісія органу місцевого самоврядування. Вона здійснює акт комісійного обстеження цього об'єкту, збирає там необхідні матеріали і за результатом цього розгляду приймає рішення комісії щодо надання компенсації або відмови. При цьому комісія розраховує вартість такої компенсації по формулі, яка зазначена в постанові номер 600, і яка містить ряд параметрів житла, і певні регіональні коефіцієнти. Після того, як комісія прийняла рішення, воно виноситься на затвердження виконкому. І вже після прийняття рішення, точніше затвердження виконкомом цього рішення, людині в дію надходить повідомлення про те, що його заява опрацьована, по їй нараховано певну суму компенсацій, і вона може поступати до наступних кроків. Після цього, коли людина вже отримала інформацію про розмір суми компенсацій, вона має вчинити дві дії для того, щоб отримати ці гроші на електронний рахунок. Перше – це припинити право власності на повністю знищений об'єкт. Друге – це подати повідомлення про початок будівельних робіт. Якщо говорити про припинення права власності, то зараз це можна зробити через ЦНАП, через нотаріусів і через реєстраторів, якщо не помиляюсь. Так, державних реєстраторів. Так, відповідно, повідомлення про початок будівельних робіт також може подаватися через дію або через ЦНАП.
Ось, але перед цим треба відповідно подати будівельний паспорт до електронної системи будівництва. Кошти, які ви отримали на самостійну відбудову, вам будуть надаватися двома траншами. Передумовою отримання першого траншу у розмірі 50% є, перше, це припинити право власності на зруйнований об'єкт і подати повідомлення про початок будівельних робіт. В цьому випадку лише людині на рахунок зайдуть перші 50% нарахованої йому суми. Ключовим моментом в даному випадку є те, що чинним законодавством на поточний час строк надходження коштів на грошових коштів на рахунок не обумовлений. Тобто, якщо при умові купування житла за сертифікатом строк розрахунку з продавцем чітко визначений, це до 5 робочих днів, то в даному випадку, коли зайдуть кошти, не обумовлено законодавством. Коли людина отримає перші 50% грошових коштів, вона повинна придбати за них будівельні матеріали на суму не менше, ніж 90% від цієї суми, яка йому надійшла на рахунок. Після чого подати інформаційне повідомлення про проміжну верифікацію, що він освоїв дані 50% коштів. Дане повідомлення, знову ж таки, подається або засобами через Дію, або через Центр надання адміністративних послуг. Кошти нараховуються автоматично за умови наявності цих двох документів. Тобто, на відміну від процесу реалізації житлового сертифікату, тут не треба бронювати кошти через Дію. Вони будуть нараховуватись автоматично, якщо є факт припинення права власності в Державному реєстрі речових прав і є подане повідомлення про початок будівельних робіт за цією адресою. Після цього, да, як каже Руслан, за умови наявності коштів на відповідних державних рахунках, ця компенсація буде перерахована заявнику. Також, дійсно, як і каже Руслан, кошти будуть нараховуватися в два етапи. Перший етап – це 50% від загальної вартості компенсації. Другий надається після проміжної верифікації. Проміжна верифікація, вона включає в себе перевірку чеків та актів виконаних робіт, які людина має зібрати в процесі будівництва. Тобто для того, щоб підтвердити сам факт використання будівельних матеріалів, отриманих чи куплених в рамках цієї компенсації, треба зберігати чеки про придбання будівельної продукції. І якщо були виконані роботи за договором підряду, так само зберігати ці договори і акти виконаних робіт. Також бажано здійснювати фотофіксацію будівництва в його процесі, для того, щоб можна було ці матеріали передати потім комісії, коли вона буде проводити цю верифікацію. В ході цієї верифікації комісія складає акт верифікації і складає висновок про верифікацію освоєння компенсацій, і це все заноситься комісією в систему. І лише після цього людина отримає другу половину оцієї компенсації на відбудову. Тобто це от дуже важливе питання, що людина, яка отримала кошти, вона має, по-перше, зберігати чеки, зберігати акти виконаних робіт, робити фотофіксацію для того, щоб можна було це пред'явити комісії, коли буде проводитись проміжна верифікація. Якщо ви отримували сертифікат житловий, то ви маєте для його реалізації термін в 5 років. Для реалізації грошових коштів, отриманих на самостійне будівництво, надається термін у 36 місяців всього-навсього, тобто 3 роки. Спочатку, якщо ви отримали 50% коштів, ви повинні їх освоїти впродовж 18 місяців і подати повідомлення про проміжну верифікацію. І потім, отримавши другу частину, завершити будівництво також протягом 18 місяців. В цілому це 36 місяців. Також ще хочу уточнити, скажімо так, для розуміння населенням, що припинення права власності, воно не безкоштовно. За припинення права власності також сплачуються певні кошти. Якщо це центр надання адміністративних послуг, це адмінзбір, певна сума коштів. Якщо ви припиняєте у приватних нотаріусів, це сплачується нотаріусом, сплачує також кошти. Сума даних коштів варіюється від 5 і більше тисяч гривень. Це для розуміння. Право власності згідно 600-ї постанови припиняється на підставі, може бути припинено на підставі наступних документів. Це витягу з РПЗМу, акту комісійного обстеження, що ваше майно було знищено, та довідки з БТІ про відповідне знищення вашого об'єкту. Лише на підставі одного з цих документів, що СНАП, що державний нотаріус, припинить вам право власності.
як і нотаріуси, так і ЦНАПи мають доступ до РПЗМ і можуть самостійно формувати дані документи, окрім довідки з БТІ. Ця довідка замовляється безпосередньо окремо людиною, в якої майно було знищено. Людина має подати повідомлення про можливість проведення проміжної верифікації. Ось, як і казав Руслан, на це дається, взагалі на реалізацію цього першого траншу дається 18 місяців з дати отримання компенсації, але ж людина, яка там їх раніше використала, да, вона має подати оце от повідомлення про можливість проміжної верифікації. Але його слід подавати лише тоді, коли використано не менше 90% від першого платежу. Тобто людина отримала, там, умовно кажучи, мільйон в якості першого траншу компенсації, використала 900 тисяч, і вона вже може подати повідомлення про необхідність проведення цієї повторної верифікації. Це теж є важливим аспектом, щоб люди це знали. Ось, після того, як комісія виїхала на об'єкт будівництва, провела проміжну верифікацію, склала акт, відповідний висновок, внесла ці відомості в систему, людина, як я казав, отримає другу частину грошей і продовжує проводити будівельні роботи по цьому об'єкту. Після того, як вона його добудувала і ввела в експлуатацію, вона не пізніше 30 робочих днів з дня завершення будівництва повинна подати повідомлення про завершення будівництва і про використання коштів компенсації. Це також можна зробити двома способами. Це електронне через Дію і в паперовій формі через адміністратора ЦНАП і нотаріуса. Ось. Після того, як вона подала це повідомлення, комісія може здійснити кінцеву верифікацію використання цих коштів. Чому може? Тому що для кінцевої верифікації система автоматично відбирає певний відсоток заяв, які повинні верифікуватись. Тобто, якщо людина подала таке повідомлення, вона, можливо, буде проходити кінцеву верифікацію. Але якщо людина не подала цю заяву взагалі, то протягом 18 місяців після зарахування залишку коштів комісією здійснюється обов'язкова верифікація таких об'єктів. Тобто, якщо людина подала повідомлення, її можливо будуть перевіряти, якщо не подала повідомлення, її будуть обов'язково перевіряти протягом певного терміну. Ось, кінцева верифікація полягає в здійсненні комісії перевірки використання коштів і будівництва самого будинку. Тобто так само буде, як при проміжній верифікації, перевірятись наявність чеків, актів, ну і відповідності, скажімо так, зазначеного там, до того, що збудовано. Ось, результати кінцевої верифікації, так само, як і результати проміжної, вносяться до реєстру пошкодженого та знищеного майна разом з результатами фотофіксації. Тобто фактично оцей от етап є самим кінцевим етапом в реалізації всього циклу цієї компенсації. Ось, додатково ще хочу сказати, що будівельні матеріали і підрядники, які там можуть проводити ці роботи, вони є в реєстрі на офіційному сайті підтримки єВідновлення. Тобто ФОП чи якась інша юридична організація, яка там продає матеріали будівельні чи надає послуги з будівництва, вона має бути партнером програми єВідновлення. Тобто вона має зареєструватись там в певному порядку в цій системі. І лише тоді вони мають змогу отримувати кошти за цією субвенцією. Коли ви збудували свій будинок і реєструєте речове вправо в Державному реєстрі речових прав, ця послуга не є безкоштовною. Це також вартує певної суми коштів. Це для розуміння. І ці кошти людина повинна сплачувати самостійно зі своїх особистих коштів, не з коштів, отриманих за державною програмою єВідновлення. Також є певна відмінність між програмами, коли людина отримує житловий сертифікат і придбає житло, і коли самостійно відбудовує. Так, при купівлі житла за житловим сертифікатом нотаріусом при проведенні купівлі-продажі автоматично накладається заборона на відчуження придбаного за житловим сертифікатом житла на 5 років. При самостійній відбудові власного житла така заборона не накладається, і людина може відбудуватись і тут же зразу відчужити свій будинок. Це дозволено. Також людина
яка отримала кошти на самостійну відбудову, може будувати цей будинок на будь-якій належній її земельній ділянці. Не обов'язково на тій земельній ділянці, де будинок був знищений. На даний час прив'язки до місця будівництва нового будинку в законодавстві немає. Із березня громадяни України отримали можливість подавати заяви на відшкодування і до Міжнародного реєстру збитків. У зв'язку з цим потребує роз'яснення те, як співвідносяться державна та міжнародна програми компенсацій. Збільшилась кількість запитів відносно отримання коштів з Російської Федерації. Хочу зазначити, що у нас з 29 березня 2024 року була Кабміном прийнята постанова номер 365. Це про порядок подання заяв на відшкодування до Міжнародного реєстру збитків. Паралельно з державною програмою є відновлення, запрацював Міжнародний реєстр збитків. І люди також, тут уже як і фізичні, так і юридичні особи, можуть подавати заяви на відшкодування коштів до Міжнародного реєстру збитків. Якщо людина отримувала компенсацію з державною програмою є відновлення, це не позбавляє її права звернутися із заявою до даного реєстру. Вона також отримує компенсацію, але за виключенням різниці, отриманої по державній програмі є відновлення і тією сумою, яку вона зазначила у державному реєстрі збитків. Скажімо так, даний реєстр збитків має три основні категорії. Це шкода завдана фізичним особам, шкода завдана юридичним особам і шкода завдана державі. На даний час вже приймаються дані заяви до Міжнародного реєстру збитків. Поки лише ці заяви можуть подати фізичні особи, житло яких було знищено. В подальшому планується, що відкриється можливість подання заяв також фізичними особами, які зазнали там моральних страждань, знущань чи тілесних ушкоджень. Це ще прогнозується. На даний етап це поки не працює. Але можливість така є. Окрім цих двох напрямків, також люди можуть самостійно звертатися з позовними заявами безпосередньо до країни-агресора на відшкодування завданих збитків. Повертаючись до питання компенсацій, хочу звернутися до громадян, сказати, що шлях, можливо, цей не зовсім простий, але ж якщо виникають якісь проблеми, при нерозумінні певних етапів реалізації цього процесу, то в цьому питанні можуть допомогти комісії місцевого самоврядування, які зобов'язані проконсультувати громадянина, повідомити, як він там може це все зробити. Також в цьому процесі можуть допомогти громадські організації, як от «Голос громад», які надають безкоштовну правову юридичну допомогу. Можна звертатись безпосередньо до нашого управління, оскільки ми є координаторами цього процесу. Ми також завжди готові допомогти, підказати, що куди і як звертатись.